Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання. Напередодні польські протестувальники перекрили кордони у Свєцьку. Звучить знайомо, правда ж? Але тут перекриті дороги на шляху до Німеччини. У неділю о 13:00 був заблокований прикордонний перехід у Свєцьку, а через 7 годин така ж доля спіткала перехід у Губєніку. Як повідомив репортер РМФ-ФМ, який був присутній на місці, біля дороги було розміщено майже 90 сільськогосподарських машин. Дорога на Берлін і Познань перекрита. Проїжджати можуть лише службові машини. Це поліція, швидка та прикордонники. Тим часом, як зізнався Міхал Колодзейчак, це заступник міністра сільського господарства, ніхто із міністерства наразі не їде до фермерів, які блокують перетин кордону у Свєцьку. Зараз на екрані ми з вами зможемо побачити світлини того, як виглядають під'їзди з Польщі до Німеччини. Я хочу звернути увагу також на гасла, які є маніпуляціями на тему так званого зеленого курсу від Євросоюзу. Однак також польські страйкарі вимагають врегулювання, цитую, напливу на європейський ринок продукції з України та інших країн поза межами Євросоюзу. Європейська зелена угода, я нагадаю, це скорочення використання пестицидів та добрив, збільшення частки земель під органічним виробництвом, природоохоронні території і скорочення викидів парникових газів. Усе це коштує грошей, і для низки європейських, не лише польських підприємств відчутними є нові тяготи: зростання вартості палива, обтяжливі екологічні норми, скидання цін роздрібними торговцями та дешевий імпорт. Тож Європу сколихнули великі протести агропідприємців. Ось так про ці акції пише одна з найбільших газет Франції «Ле Монд». У кожному куточку Європи вибухає бунт проти європейської зеленої угоди. Опитування показали, що людям набридли обмеження, пов'язані з екологічним переходом, і ультраправі скористалися цим невдоволенням. Фермери вийшли на вулиці, аби висловити своє обурення регуляторними нормами, які надходять із Брюсселя. Але у жодній іншій країні зелений курс не пов'язаний так тісно із маніпуляціями щодо українського зерна, як у Польщі, де в мітингах участь бере і проросійська партія «Конфедерація». Її учасники часто бувають на кордонах, висвічують блокаду і закликають інших приєднатися до протестів. Один із них – зачинщик антиукраїнських протестів на кордоні і прихильник антимігрантських протестів у Польщі – конфедерат Пьотр Ждунчик. Він анонсував ще одну акцію протесту. На цей раз навіть, не знаю, на жаль чи на щастя, пов'язано не з блокадою на кордоні. Далі цитую: «У середу буде заблоковане Люблінське воєводське управління. Запрошую вас вирішувати офіційні справи у центрі Любліна в інший час. Ми маємо відновити гідність польського села». Як можна відновити так звану гідність польського села, блокуючи то шляхи, то інституції, сказати важко. Однак Польщу усе більше і більше розхитують праві радикали і, як називають їх деякі політики, провокатори. Кому і в який політичний рейтинг це виллється, ми з вами побачимо вже на місцевих виборах у Польщі, що заплановані на середину квітня. Я ж додам також, що польські мітингувальники планують на місяць перекрити кордони з Литвою. Блокування двох доріг може розпочатися уже завтра, з 20 березня, і тривати до 20 квітня. Цього разу фермери хочуть повністю перекрити рух транспорту на 12 годин на добу. Уже частково фермери перекривали пункти пропуску з цією країною і перевіряли вміст фур, що прямували або до Польщі, або до інших країн транзитом. Ось так, дуже схоже до того, що відбувається на українських кордонах. А так само тривали протести на литовських. Українське зерно йде в провінцію. Люблінське або Підкарпатське як транзит через нашу країну. Це дозволено, попри ембарго. Далі машина прямує до Литви. Після перетину польсько-литовського кордону транспорт більше не відстежується польськими службами. Потім вантажівка зі зерном повертається на кордон і змінює документи. Вантаж стає суспільним благом, яке вільно потрапляє в країну. Литовська влада, я нагадаю, не отримала жодних доказів того, що їхні підприємці якимось неймовірним чином перетворюють українське зерно на литовське чи то пак польське. Напевне, протестувальники нічого так і не виявили, тож раніше припинили блокаду, але ненадовго. Спокійно литовські підприємці зможуть пожити ще ось цей день, і тоді тотальне перекриття кордонів від Польщі. Я лише додам, що на литовсько-польському кордоні у разі повного перекриття будуть великі затори, адже іншого альтернативного маршруту
і об'їзду протестів немає. Я нагадаю, також 9 лютого 2024 року польські протестувальники розпочали безстроковий протест і на українських кордонах. Вони не пропускають фур або встановлюють обмеження, що спричиняють величезні, багатокілометрові і тижневі затори для далекобійників. Крім заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України, польські мітингарі виступають проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження зеленого курсу, який, я нагадаю, є низкою екологічних і кліматичних вимог.